Всім привіт, всім доброго раночку. Альона приїхала до мене, вона тут сьогодні трошки працювати, і тоді вже забере Дініса. А ми сьогодні теж вже охранниця в нас. Поснідали вже, та сьогодні, я теж не знаю, в мене річ в тому, що сьогодні мені торт треба пекти Денісу на завтра. А мені ще сьогодні день так розділили, дві клієнтки. Одна в мене сьогодні на 12 годин, і друга на 4. І оце таке зараз вже майже 10-та. І я це думаю, чи я встигну коржі попекти, чи не встигну попекти коржі, чи вже не торопиться, а залишить їх вже на потім. Не знаю, коротше, що його робить, бо зараз ще воно поснідали та посуд перемить. Коротше, день починається. Вчора вже нічого не знімала, бо в мене вчора день був отакий надто загружений, надто швидкий. Батька ми забрали з лікарні, все добре, виписали його. І тоді я просто працювала півдня, то вже вчора нічого не знімала. Сьогодні на вулиці такий гарний діньочок теж, ну, як і всі оці наші зараз дні. Гарні, сонечко, але такого тепла великого ще нема. Ще прохолодненько. А ще зовсім забула, що сьогодні ж у нас 1 березня. Так що сьогодні в нас весна офіційна. Так що всіх вас вітаю з весною. Дочекалися. Зима пройшла. Ну, це, звісно, якби все, що хочеш, може ще бути. Я пам'ятаю, колись у мене бувшої свекрухи, в неї 21 березня день народження. І колись ми їхали до неї вітати, і випало стільки снігу. Так що може бути все, що хочеш, ну, але ж все одно це вже весна. Все одно розуміється, що це все тимчасово. І зараз на вулиці у нас погодка прям зовсім весняна-весняна. А мені треба щось робити, торти пекти, працювати, в общем. Я сьогодні один спечу, а завтра буде торт Естерхазі. Сьогодні медовий той, що я показувала рецепт, тому сьогодні я знімати не буду, бо в мене часу немає, знаєте, а зйомка теж час забирає. Тому сьогодні зараз все швиденько посуд перемила. І зараз все швидесенько так хоп-хоп-хоп. Мені треба за 2 години встигнути попекти коржі. Альона мені допомогла, порізала вже, приготувала бумажечки на коржі. Так що я зараз скоренько-скоренько, і в мене, я ж кажу, на все, про все 2 годинки. Так. Перетираю посуд і працювати. Працювати в усіх смислах слова. І готувати, і працювати, в общем. Знов такий день, що... Ну, сьогодні вже Дениса заберуть, Лялю заберуть. Батько вже вдома, і мені трошки буде відпочинок від всього. Так що це таке, маю надію.
11 година, а я вже все зробила. І в мене цей раз навіть вийшло 7 коржів. Прошлий раз в мене 6 вийшло, а зараз вийшло 7. І ще один такий маленький коржик, який я спекла, щоб тоді подрібнити його на обсипку. Деня обрізки тягає, каже, дуже смачний. Ну такий, ви знаєте, дійсно такий цей торт медовий. Він такий, я багато в своєму житті пекла їх тортів, скраснілась тут жарко, але такого я ніколи ще не їла. Цей торт дійсно, ну я не знаю, він якийсь індивідуальний. О, так що хай ви встигають, я їх всі обрізала. Тоді залишиться тільки зробити кремчик на них і перемазати. А, ще можна запарити чорнослив і також зроблю з чорносливом. І все, буде тортик готовий. Все, хай вистигають. Ми вже з Альоною попрацювали, але в Дениса йдуть уроки. Йдуть уроки, тому Альона чекає. А ми оце пообідали, та зараз ось я зроблю кави. Оця дуже смачна кава. Цю, що мені ось останню я замовляла, тут дуже смачна кава. А Альона пішла, каже, щось таке, ото і знаєте, вона хвора, то щось хочеться, каже, добренького. А те, що в мене є, їй не подобається. Коротше, пішла, побігла в магазин. От, а я зараз теж ще скоренько, поки вона у мене, то я зараз зроблю крем. Зроблю крем, зіб'ю. Вже відважила пудру цукрову. І зараз перемажу тортик та і все. О, які чудові попіднімалися коржі. Просто чудо. Так що буду робити тортик. І якраз вона його і забере на завтра. А завтра буде стерказій. Ви знаєте, цей раз вирішила навіть не збивати міксером, тому що міксером вона миттєво збивається в масло. Тому це просто цим збивалочкою. Вона, ви бачите, просто із-за того, що дуже жирна сметана, вона як вершки. Ой. Тому я не буду навіть і міксером збивати. Вона яка чудова. Так, ну і все, тортик готовий. Єдине, що приготувала і чорнослив, і все. І я його забула вложити між коржами. Тому з Альоною так вирішили, що отак хай буде. Ось такий тортіще. Як кусочки шоколаду. Да, на да. Верху лежать. Виглядає як кусочки шоколаду. Все? Все. Добре. Все. Школа кончилася? Все. Все, пальчик Дениса. Вже без цього, без перев'язки. Так, що такий таке торт. Не буде. Деня, замотаємо. Це завтра. Будеш загадувати бажання, задувати свічки будеш? Ні. Не можна. Деніс. Лизун. Деня, ти що? Він такий, як ти виглядить. Так і хочеться з'їсти. Та треба, щоб він пропітався. Завтра будеш їсти. Мені сьогодні посвяткувати. Завтра в кафе. Мама вчора скинула їм меню вже. Заказали вам картошку фрі. Картошка фрі! Ви кричать, нагетси заказали. Нагетси! Суші заказали. Суші! І колу заказала. Два? Колу. Персі? Ну так. Да. Так що у тебе завтра буде супер крутой праздник. День рождения буде суперовский. Да. Где? Ты там. Палец прижали. А чё ж ты туди? Боляче сильно. Що ж ти на те ж обережні, шокицю? Я спиною прижала, да? Я ж то не бачу його там ззаду. Да. Зараз прийде, зараз прийде. Ой. Прям той стороною біля мама втягнула.
ти отак його якраз і забереш, і він буде тобі триматися нормально. І пропітуватися він буде якраз нормально. Ти малий, ти такий, а вже не малий. 10 років вже стукнуло, вже все не малий. Вже дядько здоровий. Дядько здоровий. Поправився. Так у мене ж бабушка ж тут контролює процес. Вже ж їсть як. Як щочки, я теж бачила, чому. Все, готово. Мамо, спасибо. Завтра буде гастер. Королівський торт. Завтра я отработаю півдня, а тоді буду пекти. Мені тепер прям даже інтересно, як же ж вийшло тут Естерхазі, якщо це такий вкусний, простой, казалось би, медовичок. Ні, ти тільки що сидів, 3 години в комп'ютері. Вже вечір, я вже відпрацювала. Вже в мене тиша й спокій. Альона забрала Діньку, ляльку, всіх забрала додому. І вже в мене зараз, знаєте, я оце відпрацювала і така сіла, і така відпочиваю, насолоджуюся тишею. Тому що, ну так, я вже казала, що трошки з оцим всім вже трохи, наче як підвтомилася. І така думаю, ну все, тепер можна спокійненько собі відпочивати. Ой, і хоча в мене тут вдома ще купа роботи, але сьогодні не хочу нічого робити. Мені треба було б і пропилососити, і в мене воно прання лежить, треба попрасувати. І, ну, коротше, є робота, але я торт перемазала, потім перемила весь посуд на кухні, все, і все. Більше я вже нічого сьогодні не хочу робити. Щось я підвтомилась, ну, за оці всі дні. Я ж кажу, була і лікарня, і те, і все. І... О, завтра мені теж ще буду ж працювати там у мене трохи. Ну, в общем, завтра буде новий день. А цей вже закінчується. Перший день весни закінчується. І... Сьогодні навіть на вулиці не була, я не знаю, яка там та погода. І не зрозумієш. Одна клієнтка приходить, каже, ой, яка на вулиці так гарно, тепленько. Друга прийшла, каже, там так холодно, сьогодні я так змерзла. І, коротше, не зрозуміло, я на вулиці не була сьогодні. Ой, а завтра теж в мене якось так, і їсти вже нема, що якраз ми там теж були всі дружно тут, і подоїдали все, і, ой, не знаю, коротше, завтра щось треба їсти, готувати. Ой, коротше, кожен день одне й те саме. Це мені сьогодні глядачка якась там написала, що їдьте, відпочивайте в кваси, так чекають відео з квасів. Ой, та я теж хочу в кваси, і в східницю хочу, і скрізь хочу. Був би ще час, час і кошти, і можна було б їхати. Так що побачимо. Коли я там зберуся, тоді й буде. Ну, взагалі-то треба б, наче, бо в мене вже рік проходить, я була в прошлому році в квітні в квасах, то вже, наче, якби рік проходить, наче б і треба поїхати. І в Східницю треба, тому що я за прошлий рік в Східниці, я була всього тиждень, це дуже мало. Водички б теж треба пропити. Ну, в общем, це не знаю. Як буде, так буде. Ой, а на сьогодні все, в мене теж таке відео, що ж там такого нічого нема, торт пекла, працювала, ну нема такого нічого, так, ну як, що є, це моє життя, відео моє життя. Так що на сьогодні з вами буду прощатися, всім всього самого-самого найкращого, всім пока-пока, всіх люблю, цілую, обнімаю.